бути робоче місце школяра та що він має носити у своєму ранці. Яке робоче місце вважається зручним? За яким столом учням працювати зручніше та чому? Головне для робочого місця – це його зручність, достатнє освітлення, можливість мати поруч усе необхідне та відсутність зайвих речей. Послухайте вірш Надії Кирян «Микола – першокласник» і подумайте, які предмети не слід носити до школи. Перший раз малий Микола став збиратися до школи. Олівця поклав у сумки, книги, ручку, зошит, гумку, м'яч, перо, граблі, подушку, на обід смачну пампушку, два ведмедики, лопату, білочку руду хвостату, лук і стріли, і рушницю, ще й пухкеньку паляницю, ще стільця, стола і парту, ще й географічну карту, трактора, машину, мило, вже й на дворі звечоріло. Сів Миколка, дума думку, чи усе поклав я в сумку? Подумайте, які предмети не слід носити до школи. Якщо ви знаходитеся в класі, то ви робите дії з партою. Якщо ви знаходитеся вдома, робите дії зі своїм робочим столом. Покладіть на парту ліворуч підручник, а праворуч – зошит. Угорі біля зошита покладіть лінійку та гумку. Між підручником і зошитом покладіть кольорові олівці. Посередині зошита покладіть ручку та простий олівець. Дістаньте щоденник та покладіть його під підручник. Так, встигли? Ще раз перевіряємо. Покладіть на парту ліворуч підручник, а праворуч зошит. Угорі біля зошита покладіть лінійку і гумку. Між підручником і зошитом покладіть кольорові олівці. Посередині зошита покладіть ручку та простий олівець. Дістаньте щоденник та покладіть його під підручник. Молодці! Тепер, будь ласка, складіть свої речі обережно в одну стопочку і покладіть так, як ви завжди готуєтесь до уроку. Давайте розгадаємо загадки. Я беру в свою правицю і спинала помічницю. Я писати тільки вчуся, зосереджуся, зберуся. Крапка, рисочка, карлючка, наче пишем я і ручка. Правильно! Чи в клітинку, чи в лінійку, чистим був, та за хвилинку мерехтить від цифр і літер. Здогадались, що це, діти? Руці ці він говорить, прошу, це шкільний учнівський зошит. Я худенька, є товстенька, величенька і маленька. Якщо її не ображати, то можна все на світі знати. Що це? Це підручник, книжка. Я негарно написала, а вона усе злизала. Олівців моїх сусідка, ця вертлява буквоїдка. Скажи, будь ласка, що це? Це гумка. Цю з підручниками скриню я щодня ношу на спині. Як до школи прибігаю, то тоді її знімаю. Правильно, це рюкзак, портфель. Не забувай у школі своїх речей. Давайте послухаємо віршик про маленького слоника. Приготувалися?
Слон зі школи повернувся, пообідав, відпочив, сів за стіл і схаменувся, де щоденника лишив. І пенала теж нема, авторучка лиш сама. Бігти довелось назад, це я вам скажу не жарт. Щоб нічого не забути, до портфеля все складай. Тут уважним треба бути, про це завжди пам'ятай. Скажи, що забув слон у школі? Правильно, слоник забув у школі щоденника і забув пенал. Правильно, допоможи йому знайти речі. Поглянь на малюночки. Правильно, він забув щоденничок і бачимо олівці, а ручка в нього була. Заплющеними очима відшукайте в портфелі пенал та спробуйте розповісти, що в ньому є. Давайте з вами пограємо в гру «Реальність чи вимисел». Складіть розповідь на тему «Якби я був або була портфелем». Вигадайте історію про своє дивовижне перетворення та дайте відповіді на запитання. Яке найулюбленіше заняття ти мав би, якби був портфеликом? Чого б ти боявся? Так, давай спробуємо. Тепер пограємо в гру «Пошук спільного». Доберіть спільні ознаки. Розглядаємо підручник, зошити, олівці – це спільні ознаки портфелю. Ручки, олівці, гумка – спільні ознаки чого? Пеналу. Альбом, фарби, олівці – який урок? Малювання, правильно? Як швидко ви все здогадалися, молодці мої хороші! Чого вас навчив сьогоднішній урок? Правильно, сьогоднішній урок навчив мене правильно складати портфелик та тримати робоче місце в нормі. Буду стежити за своїм робочим місцем. Найцікавішим завданням на сьогоднішньому уроці було, що для вас було цікаво? Дякую за увагу. Ви, як завжди, молодці. Я вами дуже пишаюся. Якщо наше відео було вам корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступний урок. Бувайте! До нових зустрічей!